Ніч напередодні Різдва Христового з давніх часів вважалася особливою. За легендою, в цей день на небі з'являлася Вифлеємська зірка, яка повідомляла людям про народження Спасителя. Перед Різдвом є Святий Вечір, в день котрого Свята Церква закликає до строгого посту, щоб таким чином налаштуватися до зустрічі з Ісусом. І віддалити від себе ті речі, які заважають цій зустрічі. Напередодні Різдва обов'язково потрібно вибачитися у тих, кого ви образили, приготувати пісну вечерю, а також запалити у будинку свічки, щоб залучити Божу благодать. За традицією, на святвечір прийнято відвідати своїх батьків і хрещених. Проте цього року українці святкують Різдво дещо інакше. Не всі мають можливість бути разом з родиною. У мене діти воюють. Особого свята такого нема, але будемо 12 страв накривати і з дідом відмічати за наших синів, за нашу Україну, щоб скоріше наші діти прийшли додому і ми жили спокійно, і не переживали, і не плакали кожен день. Колись колядували постійно, збиралися компаніями великими, ходили по знайомим. А як молодші були, то і не познайомими. Та іноді бажання відзначити різдвяні свята з родиною сильніше за будь-які перешкоди. В сімейному колі так потроху щось приготуємо, да. Бо дружина завтра в Чехію їде, а я назад в Запорізький край. У нас там страшне, що твориться. Ми приїхали чисто на Новий зустріч. Рік. Встрітились ми з Чехії, чоловік з Запоріжжя, і роз'їжджаємося, тому що... З дітками в Запоріжжі ніяк. На святвечір не можна лихословити, лаятися або сваритися, а також вживати спиртне. Діють правила різдвяного посту, тож господині готують 12 пісних страв, серед яких кутя. Всі збираються за столом в тій вечері, на вечерю, і чекають першу зірку. То є пісні страви, 12 страв, як 12 апостолів. І... обов'язково в молитвах, в добрих побажаннях, в прощенні і в милосерді. Це особливо тепер потрібно, щоб один одного підбодрювати і не дати занепасти духом. Невід'ємним елементом свята є коляда. З давніх часів ця традиція підтримує святкову атмосферу в українських родинах та звеселяє душу. Як казав один подвижник, що людина може безліч разів бувати в Вифлеємі, але якщо Ісус не народиться в серці людини, то воно його ніколи не зустріне, навіть в Вифлеємі. Тому ми молимося, хто має можливість і сили постить, в наміру мира. Не варто забувати і про молитву та сповідь. І ми молимося, щоб цей мир настав найперше в наших серцях і навколо нас. І тоді Різдво буде дійсно тим святом, але воно і мусить бути тим святом, незважаючи ні на які трудності, ні на яких ворогів. Тому що коли Христос народився, зразу були вороги, це Ірод, який вже намагався його вбити, але зло ніколи не переможе добро. Тому хай Христос народиться в серці кожної, хто вірить в нього. Закарпатці вірять, останній день перед Різдвом наповнює людські душі теплом і милосердям. Це одне з найважливіших родинних свят, і ця традиція ніколи не зникне.